Мир вам, шановні брати і сестри, слухачи Слова Божого, я хочу закликати всіх нас до молитви перед нашим Творцем. Будемо молитись, Господь наш Бог, Твоє ім'я благословенне, Ти мій Бог, ти Спаситель. Ти той, який сказав наперед, що має статися. І воно так стається. Господи Боже, навчай довіряти Тобі вірити Твому Слову. Благослови наше заняття тут і прослався. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами продовжуємо вивчення 11-го розділу книги «Об'явлення». До цього ми з вами пройшли інтерлюдію або певну перерву між шостою сурмою і сьомою сурмою. Кожен раз, коли, наприклад, Агнес знімає шосту початку, і перед цьомою є певний період, певна вставка, певні події, які ще описуються додатково. Чому вони там? Чому так Господь їх помістив, ми можемо тільки здогадуватися, може, для того, щоб. Ще раз підтвердити своїм виборцям, що Господь Він той, який контролює все, Він той, який сидить як колись над потопом, над судом, він так само сидить і царює над цими судами, які послані на землю. Тому сьогодні, після того, як ми з вами вивчили про два свідка. Які були послані для, для свідоцтва, і які були вбиті, їх ніхто не ховав протягом трьох днів, і потім він, вони воскресли і були підняті до Господа. А зараз з 15 го вірша ми з вами прочитаємо про сьому сурму, сурму, яку чекали пророки, апостоли. І про яку звіщав Господь, що під час цієї сурми щось станеться особливе? Одинадцятий розділ Книга об'явлення з 15 го вірша і засурмив сьомий ангел. І на небі щинилися гучні голоси, що казали: Перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. І 24 старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та й уклонились Богові, кажучи: дякую складаємо тобі, Господи, Боже Вседержителю, що ти є і що ти був, що прийняв свою силу велику та й зацарював. а погони розлютилися, та гнів твій прийшов, і час настав мертвих судити, і дати заплату рабам твоїм. Пророкам святим і тим, хто ім'я Твоє боїться малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег завіту Його в Його храмі, з'явився, і щинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град. Надзвичайні події, про які оголосить. Сьомий ангел, сурмлячі, хочу зразу сказати про те, що, в Слові Божому, в Біблії ми зустрічаємо різні ситуації, в яких був звук труби, сурми, коли Господь сам сказав Мойсею зробити сурми спеціального матеріалу і використовувати у різних ситуаціях. Чи це під час війни, чи оголошення свята, чи оголошення певної події. Так само ми зустрічаємо сурму, з якою ми повинні пам'ятати, що це зовсім інше, ніж про яку ми тут читаємо. І про цю сурму я хотів би сьогодні прочитати перед тим, як ми продовжимо далі. Тому що ці події надзвичайно важливі. і Звук сурми тут, у 11 розділі, і звук сурми у клизі післання апостола Павла до Солунян. Ми побачимо ті моменти, коли звучали сурми, і вони про щось говорили. Прочитаємо перше післання. Четвертий розділ і тринадцятий вірш: Не хочу ж, браття, щоб не віддали ви про покійних, щоб не сумували, як і інші, що надії не мають. Тобто певний сум був в цій церкві при смерті рідних, близьких, членів церкви, і апостол Павло каже, ми можемо сумувати, але не надмір. Ми маємо сумувати як ті, хто мають надію на зустріч, буде зустріч певна. Коли б ми віруємо 14 вірш, що Ісус умер і Воскрес, так і покійний через Ісуса приведе Бог з ним. Бо це ми вам кажемо Словом Господнім. Тобто сам Господь це говорив. Основа цього вчення апостола Павла основана на, покладена на Господніх словах. Бо ми це кажемо Словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишний до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зустались, будемо схоплені разом з ними на хмарах, на зустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами. Сурма, яка тут. Сурмить, це названа Божа сурма. І ця сурма, вона якби звучить в трио. бо тут є наказ, є голос Архангела і є Божа сурма. І при цій сурмі Господь зійде з неба. Тобто буде підхоплення церкви. При підхопленні церкви, яке станеться, як ми. Віримо, як Писання нам каже, об'явлення станеться по закінченню історії церкви на землі, тобто об'явлення третій розділ. Коли почнеться четвертий розділ, церкви на землі не буде, вона буде піднята. Звершиться підхоплення, і перед цим підхопленням буде Божа сурма. Коли ж ми читаємо 11 розділ, сьому сурму. Ці події стаються під час великої скорботи, коли вже церкви на землі немає. Тобто це різні події, які між собою розділені певним часом. Напевно, як мінімум у три роки, рахуючись земними роками. І що далі буде? На небі щіняться гучні голоси. В Слові Божому, коли ми чуємо гучні голоси, особливо в цій книзі. Вони нам говорять про якісь переміни. От дивіться об'явлення 10 розділ, 7 вірш. Дня голосу 7 -го Ангела довершиться Божа таємниця. Коли сьома чаша буде вилита, 16 розділ, 17 вірш, на землю, голос гучний залунав від небесного храму. Тобто зміна, 7 буде вилиття Божого гніву і закінчення Божого гніву. 19 розділ, перший вірш. Голос гучний, великого натовпу в небі які будуть казати Алілуя. Тобто певні зміни, і перед цими змінами гучний голос. Що будуть гучні голоси казати, перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його. І Він зацарює на вічні віки. Надзвичайно важлива подія. Оголошення того, що панування над світом, або ми читаємо в інших перекладах, царство цього світу в однині. Тому що ми розуміємо. Що владу узурпував узурпатор лукавий, який має владу, який захопив незаконно це. І всі царства, які тут на землі, вони під впливом одного правителя, князя світу цього. І коли ми читаємо проства Даниїла, інші проства, всі ці царства або царство зображене в образах звірів. І воно дійсно так є. Ці людські царства під пливом лукавого, вони так царюють. Це вбивство, покора, захоплення в полон, знищення цілих народів, переселення. Тому всі ці царства мають звіряче обличчя. І навіть сама звірина, антихрист, названий так само в Біблії, як звірина, жорстокість. А Христос сказав до своїх учнів: не так виміж собою. Ви мусите любити один одного, смирятися, служити один одному. І тому тут написано, що перейшло панування до Господа. Господь взяв владу над цим світом. І його царство написано над світом Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. Говориться тут про. Тисячолітнє царство. Він зацарює. Про це говорив Даниїл, що він зацарює. Другий розділ 44 й вірш. За днів тих царів Небесний Бог поставить царство, яке не буде знищене. Це було відкрито навіть на виходу носору. У виході, коли Мойсей прославляв Бога і співав свою пісню, він так само казав: Господь зацарює на вічні віки. Це буде царство справедливе, не таке, як людське. Навіть ми зараз бачимо різні царства, вони мають на своїх гербах різні е, звірячі образи. Чи це Лев, чи це Овен, чи це Орел. Тобто це відображення того насправді, яким є це царство. В книзі Даниїла, 7 розділ, 14 вірш, говориться про панування його, панування вічне, яке не спиниться. Це Господнє царство. Коли Христос мав народитися на землі, так само було звіщено про, про нього, що е, Лукії, перший розділ, 33 вірш, і повік царювати він у домі Якова, і не буде кінця його царству. Ми цього ще не бачимо. В розумінні. Христос став царем, але Він ще владу над цим царством не взяв тимчасово. Але певного часу це станеться. І апостол Павло про це говорить в першому післанні Коринтян, 15 розділ 24 вірш. А потім кінець, коли він передасть царству Богові. Це буде завершення всього. Тому від цього величезна радість на небі. Цього дочекалися. Це станеться. Я думаю, це має бути радість в серці кожного спасенного. Влада перейде до справедливого царя, який буде справедливо судити, який поставить право вище всього. Не буде корупції, але буде справедливе царство 16-й вірш. І 24 старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та уклонилися Богові. Напевно, вони побачили весь цей план, побачили завершення того, про що їм було говорино. І ми ще раз повторюємо, що 24 старці це ті, які відображають, або представники святих земних. Це Церкви і святих а, всього періоду земного. І вони не втримуються. Вони падають на обличчя свої, встають своїх престолів і падають на обличчя. Господь говорив це наперед через пророків. І це стається. І ці старці або старішини вони прославляють Бога. Вони. Підносять хвалу йому. На обличчя і уклонилися Богу. Вони зрозуміли цей план на престолах своїх. Ми знаємо, що є престол лукавого, якому так само поклоняються земні жителі, які не спасені. В об'явленні ми це будемо прочитати, коли він буде заставляти поклонятися. Нашому Богу ми не повинні так служити. Ми повинні так робити, як ці старці. Ми коли розуміємо Його спасіння, Його святу волю відносно нас, Його жертовність, Його план спасіння, ми повинні падати на своє обличчя, прославляти Його живого Бога. Господь приймає таку хвалу. Вона дійсно є чиста, коли ми визнаємо. Коли ми визнаємо його як свого Господа і поклоняємося йому, Сімнадцятий вірш. Що вони казали це самі слова цих двадцять старців або старішин. Кажучи, дяку складаємо тобі, Господи, Боже Вседержителю, що Ти є, що ти був, що прийняв свою силу велику та зацарював. Ми тобі приносимо подяку. Ти Бог Вседержитель. Христос сам назвав себе так. Коли він об'явився Івану в першому розділі, він сказав перший розділ 8 вірш, є Альфа і Омега, говорить Господь той, хто є, хто має прийти? Святий. Навіть коли звучить хвала Богові у 19 розділі об'явлення 4-хкратна алілуя. Там так само лунають слова «Алілуя», бо запанував Господь наш Бог вседержитель. Вседержитель це той, хто тримає все в своїй руці, що все, все має, все могутній. Він все отримує своїм словом. Ти праведний. Це його титул Господній. Він праведний, він Вседержитель. 18 сті віж, а погани розлютилися, та гнів твій прийшов і час настав мертвих судити, і дати заплату рабам твоїм, пророкам святим і тим, хто ім'я Твоє боїться малим і великим, знищити тих, хто нищить землю. Погани розлютилися. Люди, які не спасені, які розуміють, що є Бог вседержитель. Але вони не приймають його владу, вони не приймають його закони, вони хочуть поставити свою волю, вищу волю Божу, але такого не станеться. Тому що Бог є творець, це Його творіння. Він це все створив. Про це Давид пророкував у другому псалмі. Це особливий псалом, який говорить про царювання ягняти, Сина Божого, де ми бачимо. Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого в цьому псалмі. І бачимо між ними розмов, діалог. Давайте ми відкриємо цей псалом і прочитаємо. Другий псалом псалом пророчий. Я думаю, ми всі знаємо перший псалом це блажений муж, що радою справедливо не ходить, а другий псалом так. Лунає. Чого то племена бунтують? Правда, подібні слова з об'явлення 11 розділ. Племена бунтують погане, язичники, а народи задумують марне. Земні царі повстають, князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Тобто їхня рада не просто між собою. Як задовільнити певні потреби годувати? Населення бідним, як захистити себе від природних явищ, ні, вони бунтують проти Бога і проти Його помазанця. Тобто, ми вже тут бачимо разом на Господа та на Його помазанця, на Бога Отця і на Бога Сина Його помазанця. Слухаймо слова, які вони говорять. Позриваємо ми їхні кайдани, поскидаємо з себе їхні пута. Тобто, коли людина згрішила. На них на людину було накладені обмеження, закони певні, які вони не могли переступати. Але вони кажуть, ми поскидаємо себе це все. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Всі ці ради вони намарно. П'ятий вірш. Він тоді, в своїм гніві, промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь, ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі, ти їх побуваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. Це говориться про Христа як царя Месію, який зацарює в тисячолітньому царстві, і в нього правосуддя буде раптове, він буде судити. Залізний жезл, про який згадується нам в об'явленні. А тепер помудрійте царі, навчіться ви суді землі, служіть Господеві зі страхом, радійте стремтінням, шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться, блажені усі, хто на нього надіється. Тобто є певний вихід для цих володарів, вони повинні визнати владу Божу. Але вони визнавати її не хочуть. Чому, я так впевнено кажу, що цей псалом говорить про Месії? Тому що апостоли в Книзі Дійся апостолів моляться цим псалмом. Вони, коли їм було заборонено Синдріоном звіщати про Ісуса, вернулися у церкву до Своїх, і їхня молитва цим псалмом. І вони кажуть: насправді це стається зараз. Повстають царі земні і збираються старші. Вони забороняють нам говорити те, що ти нам наказав. Вони не хочуть визнавати твою владу. Але писання каже, що Господь цьому посміється. Проти нього ніхто не може стати і сказати: виконується моя воля, а не твоя Божа. Господь зацарює і про це говорить не тільки нам другий псалом. Ми навіть прочитаємо із Псалма 110-го псалом, який найчастіше цитується у новому заповіді. Знову слова Отця Небесного зверні до Бога Сина з першого віша. Промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів за підніжка ногам Твоїм. Тобто. Тобі дана влада, сядь праворуч в мене, це місце влади. Але я ще маю щось довершити. Я покладу твоїх ворогів під ніжкам ногам твоїм, тобто я покорю тих, хто не хоче покоритися. Другий вірш. Господь із Сіону пошле берло сили своєї. Пануй ти між ворогами своїми. Народ твій готовий у день військового, побору твого, в оздобах святині і злоня зірниці прилине для тебе, немов та роса, твоя молодість. Поклявся Господь. Тобто, Господь сказав, так буде і амінь. Змін не буде. І не буде жаліти. Тобто він не зміниться, його рішення не зміниться. Ти священник навіки за чином Мелхиседековим. Тобто Христос є цар, священник, пророк, все в одній особі. По правиці твої розтрощить владика царів у день гніву свого. Він буде судити між народами, землю наповнить трупами. Розтрощить він голову в краю великим. Буде пити струмка на дорозі, тому то підійме він голову. Ось такі пророцтва, які виконуються тут, в цьому розділі, які виконуються в майбутньому. Ми цьому будемо свідки. Він той, який буде мертвих судити. Перед ним повстануть всі Проха Даниїла, 7 розділ, 10 вірш. Про це каже. Стояли перед ним, суд усівся, і розгорнулися книги. Об'явлення. 20 розділ, 12 вірш. Стояли перед Богом, розгорнулися книги. І було суджено. Був суд. Господь почне свій суд. Ось ось він станеться. Він ще, ще тут його немає, тому що буде сім чаш. Але він так приближається швидко. І Господь Ісус перебирає владу у свої руки сказати людськими термінами. Господь. Зробить так, як він сказав, і тут написано: дати заплату рабам твоїм Пророкам святим, тобто всі тим, хто служить Господу, і тим, хто ім'я твоє боїться, малим і великим. І ще, кого він буде судити, знищити тих, хто нищить землю. Це не говориться про знищення зовнішнього середовища, морів чи. Знищення виливання нафтою в море чи спалювання чогось, забруднення середовища. Це не про це. Це говориться про беззаконників, які постують проти закону Божого, які нищать землю цим злом. І дійсно буде так. І коли цей суд буде звершений, навіть ми читаємо суд над великою блудницею Вавилоном, 19 розділ 5 вірш, там Буде лунати чотирикратне Алілуя прославлення Бога, той, який справедливий і зробить справедливо. Читаємо 19-й вірш 11-го розділу. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег завіту його в його храмі з'явився, і щинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус. І великий град. Розкрився храм Божий на небі. Що це за храм? Коли ми читаємо з кинію храм Соломону, храм відновлений Зарувавеля, потім храм, ми кажемо, Ірода, який реставрував храм, все говориться про тільки образи. А справжній храм це в небі. Сама присутність Божа, де Бог перебуває. І Господь тут показує Івану, розкрився храм Божий на небі. Він щось побачив, йому було щось об'явлено, щось було відчинено. І він побачив справжню скині. Коли. Мойсею було показано плани з кинії, то йому Господь сказав: зроби так, як ти бачив там. І він так зробив. Але ми розуміємо, що це було створено руками людськими по плану Божому. А цей храм, названий храм Божий на небі. І апостол книзі Євреїв, про це говорить. Що є храм Небесний? Дев'ятий розділ починається описанням те, що тут було на землі. Якби він повторює своїм читачам з третього вірша дев'ятий розділ, а за другий заслоною скіні, що зветься святей святих, мала золоту кадильницю і ковчега завіту усю обкутую золотом. В нім золота посудина з мани, розцвіле жезло Воронове та таблиці завіту. Але коли він доходить до закінчення цього розділу, ось що він каже. 23 і 24 вірш. Отож, треба було, щоб образи небесного очищалися цими. Образи або копії того, що на небі являє те, що на небі є оригінал, а тут тільки копії, очищалися цими земними жертвами, пролити кров'ю ягнят. А небесне саме кращими від цих жертвами. Бо Христос увійшов в нерукотворну святиню, тобто в храм, створений руками, тут на землі, що була на зразок правдивої. Знову про це говориться, що була копія правдивої, яка в небі, але в саме небо. В небесний храм, щоб з'явитись тепер перед Божим лицем за нас. Господь показав Івану справжній храм. Оригінал. І там ковчег з'явився. І з'явилися щинилися блискавки, гуркіт, громи, землетрус і Великий Град. Ось йде завершення всієї історії тут на землі, суду Божого, на тих людей, які нищили землю, які повставали проти Нього. І сьома сурма буде про це говорити. Вона проголосить сім чаш, які будуть вилиті. Продовження або результат цієї сьомої сурми ми будемо читати аж в 15 розділі, п'ятий вірш. А по цьому я глянув, і ось відчинився храм скінні свідчення в небі. І сім ангелів вийшли з храму, і сім кар вони мали. І вони мали сім чаш повних гніву. 16 розділ нам буде говорити про це. Тобто, сьома сурма вона оголосить перехід царства, яке станеться, і сім судів, які будуть перед цим. Що нам говорить блискавки, гуртки, громи, землетрус і Великий Град? Один з тлумачів Біблії так написав: що блискавки це те, що вказує на погрозу судом, коли з'являються блискавки. Голоси грому або гуркіт вказують на сам суд. Землетрус вказує на переміни від цього суду. І Великий Град – це грізні наслідки суду. Де ми будемо на цьому суді? Христос нам обіцяв, що віруючи в нього на суд не приходить. Ті, хто прийняли прагність Ісуса Христа, вони будуть з ним царювати, з ним судити. Будуть сидіти на 12 престолах, як обіцяно було апостолам, судити 12 колін або поколінь Ізраїлевих. Ми переходимо із смерті у життя. А ті, хто надіється на свою праведність, вони будуть суджені за свої справи, тому що перед Богом ніхто оправдатися не може своїми ділами. На якій ми стороні, де ми будемо? Дорогі шохачу. Подумай про своє життя. Де ти будеш, де, де я буду? Господь наш хоче, щоб ми прийняли його як Месію, щоб ми йому служили як Спасителя, як Господа. А зараз прославимо нашого Творця за ті справедливі суди і за його благодать, яку що ми маємо до цього часу. Будемо молитися. Амінь. Господь наш Бог. Твоє ім'я благословене, ти один достойний слави, тобі поклоняються старці, тобі поклоняються ангели, чотири створіння перед лицем Твоїм, перед Престолом Твоїм. Господи, прийми хвалу із наших уст, таку незначну, за все, що Ти зробив, і за все, що Ти будеш робити, за Твої суди справедливі і за Твоє спасіння. Прослався через це служіння наш Бог Отець, Сини, Дух Святий. Амінь.